Молитва Йоанна Павла ІІ за родини. Боже, від Тебе походить всіляке батьківство в небі та на землі. Отче, Ти любов і життя. Вчини, щоб кожна людська родина на землі через Твого Сина Ісуса Христа, народженого від Діви, і через Святого Духа стала істинним храмом життя і любові для наступних поколінь. Вчини, щоб Твоя благодать спрямовувала думки і вчинки молодят на благо їхніх власних родин та всіх родин на світі. Вчини, щоб молоде покоління знаходило в родинах міцну підтримку для своєї людської гідності та її розвитку в правді й любові. Вчини, щоб любов, підтримувана благодаттю таїнства подружжя, подолала всі слабкості та кризи, що непокоять наші сім'ї. Вчини нарешті, просимо Тебе про це за посередництвом святого сімейства з Назарету, щоб Церква могла плідно виконувати свою місію в родинах і через родини всіх народів землі. Через Христа, Господа нашого, який є дорогою, правдою і життям, на віки вічні. Амінь.